Свято Різдва Христового 7 січня відзначають християни східного обряду. Це одне із найбільш урочистих та радісних церковних свят. Це велике свято, свято Різдва Христового, в якому ми сьогодні прославляємо новонародженого Христа Спасителя. Просимо Його Божого благословення і надалі покривати нашу українську землю своїм миром, своїм благословенням. І сьогоднішній день – це день радості, це день, коли ми прославляємо в своїх колядках новонародженого Христа Спасителя. Просимо Його, щоб Ви кожен із нас міг у сьогоднішній день зрадіти, веселитися у ці святкові дні для того, щоб прославити новонародженого Христа Спасителя. Різдво знаменує народження Ісуса Христа, який за віруванням християн посланий Богом у світ для спасіння людства. Саме цей день поділив історію на до та після. Від народження Христа почалось сучасне літочислення під назвою «Наша ера». Традиція, коли всі утром збираються, йдуть на Рождество, зустрічають праздник великого Господа Спасителя, який умер за нас і воскрес. І благодарим Господа, що ми маємо вічну життя на небесах, що ми Його діти, що Він любить нас, ібо так возлюбив Бог мир, що дав свого єдинородного Сина, дабы всякий віруючий не погиб, но имел жизнь вечную. Таке знаменне свято у Закарпатті проходить із дотриманням багатьох давніх традицій та звичаїв. Наприклад, в мене вдома напередодні Різдва не сідають на святий вечір за стіл, а в чоловіка сідають. Вдома, по батьках, по знайомих, кумове, обов'язково свята вечеря у кругу сім'ї. Головна традиція, яку люблять та чекають і дорослі, і малі – це колядування. Колі близьких ми святкуємо Різдво. Вчора на святий вечір у нас збралася вся родина, і там дітки ходять колядувати у чоловіка в селі, і хлопці наші колядували. У такі світлі дні хочеться побажати усім нам жити в любові, мирі та злагоді і поважати один одного. Всіх вітаємо з Різдвом Христовим, бажаємо щастя, здоров'я, сімейного затишку і тепла, щоб усі збувалися мрії і заплановано все. Христос рождається.